Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ситуація після прориву РДК та 40 днів по Навальному не вщухає. У Москві таке знову почалось. Після останніх вибухів очевидці повідомляють про дивні речі, рух військової техніки. Для цього у місті навіть перекрили рух. Причин, чому Москвою пересуваються колони техніки, не повідомляють. Говорять про можливий бій десантників. Влада перекрила МКАД, Московська, Кільцева автомобільна дорога. І техніка Росгвардії перекидають у бік Балашихи. Чекаємо палацового перевороту і заколотів на Росії, йдеться у повідомленні партизан. Крім того, додаткові підрозділи ОМОН і Росгвардії оточили Кремль. Прилетіло 3 військові вертольоти, очевидно, за Патрушевим та верхівкою Кремля. Ці рухи почалися ще з ночі. В той же час телеграм-канали також пишуть про потужний вибух на Даніловському мосту. Під час руху ешелону з важкою технікою танки пішли під воду. ФСБ істерить про диверсію. Вдруге на цьому мосту лунає вибух. Перший пролунав у вересні. Район оточили, зв'язок потушили, пише телеграм-канал «Топор помсти». Наступ російських добровольців у прикордонних районах РФ, який розпочався сьогодні, був тільки першим актом. І попереду ще гаряча ніч. Про це заявив доброволець легіону «Свобода Росії» Олексій Барановський в ефірі українського телемарафону. Наші бойові групи, які раніше перебувають на території Курської області та Білгородської області. Протягом усього дня бойові зіткнення, вони як по хвилі, то затихали, то розгорталися знову. Наразі певне затишшя, тому що настає темна пора доби, але я впевнений, що ніч буде гаряча, зазначив Барановський. За його словами, сьогодні ми були свідками тільки першого акту з цієї багатоактної п'єси. Ситуація розвиватиметься і далі, впевнений доброволець. На уточнення, де саме варто очікувати розвитку ситуації, Барановський нагадав, що цей захід присвячений так званим виборам президента в Росії. Природно, це ніякі не вибори. Це електоральна процедура, покликана продовжити узурпацію влади Володимиром Путіним. Але ми, як свідомі громадяни Росії, вирішили висловити своє політичне ставлення, зробити свій голос, взяти участь у достроковому голосуванні і сказати, що ми думаємо про цей путінський режим, а ми думаємо, що Путін повинен піти, Путін повинен бути засуджений міжнародним трибуналом, а його режим демонтований, сказав боєць. Так, додав Барановський своїм прикладом, вони показують, що є люди готові зі зброєю в руках боротися з путінським режимом і закликаємо громадян Росії приєднатися до нашої боротьби, зазначив він. Крім того, на запитання про те, зараз що відбувається в населеному пункті Тьоткіно Курської області, боєць розповів, що село перетворилося на сіру зону, яка не підконтрольна нікому. Вона зараз відсунулася вглиб Росії, і ми проводимо ту саму демілітаризацію в прикордонних регіонах. Бої то затихають, то поновлюються і не тільки в самому Тьоткіному, а й у прилеглих населених пунктах, а взагалі там досить широкий фронт, де ми оперуємо. Але ми не стоїмо на місці, ми постійно пересуваємося для того, щоб наносити несподівані удари, розповів Барановський. Він також зазначив, що російська армія оговтується від шоку і, напевно, намагається перекинути резерви на місце подій. У будь-якому разі ми будемо продовжувати цю спеціальну операцію звільнення Росії від Путіна якийсь час доти, доки не зможемо завдавати ефективної шкоди путінській армії. Складно спрогнозувати, скільки ще це триватиме. Але наразі ініціатива, як і раніше, на боці добровольчих підрозділів, підкреслив боєць. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!